підвищать, кому і наскільки? Програми кандидатів у президенти, хто чим маніпулює? Четверо отримали опіки, що трапилося з криворізькими робітниками? Це підсумки тижня на Першому міському. З вами Юлія Ємельянова, вітаю і ось головне. Індексація пенсій, наскільки зростуть виплати українців? Виборчі програми кандидатів у президенти України. Хто і що обіцяє? Постраждали на підприємстві 4 людини у лікарні. Довіряють поліцейському. Депутати міськради надали вотум довіри начальнику Криворізького відділу поліції Роману Віткаченко. У Кривому Розі відкрилась виставка змій. Підвищать пенсії або ж нададуть одноразову доплату. З 1 березня понад 8 мільйонам українцям проведуть автоматичну індексацію пенсій. Надбавка у кожного різна. В уряді наголосили, мінімальний зріст виплат складе 100 гривень, а середній – більше 250. Водночас іншій частині пенсіонерів замість підвищення нададуть одноразову грошову допомогу. Адже додаткові кошти надійшли за рахунок розмитнення так званих євроблях. Хто скільки отримає – далі у підсумках. Цієї весни українські пенсіонери поділяться на два табори. Одні отримують надбавку, а таких біля 80%, а усім іншим нададуть одноразову грошову допомогу. Більшість пенсіонерів отримують надбавку в результаті індексації. У кожного вона буде різною, адже розрахунок відбувається за спеціальною формулою. Все залежить від суми, яку наразі отримує пенсіонер, а також показника середньої зарплатні в Україні та інфляції за минулий рік. Економічний експерт Олексій Дорошенко підраховує, наскільки може зрости пенсія після березневої індексації. Зростання інфляції за попередній рік 9,8%. І зростання середньої заробітної плати за попередні 2 роки – 27%. І тому одна друга цієї величини і одна друга цієї. Тому ми маємо в середньому 17% зростання середньої пенсії. Середня пенсія за минулий рік склала 2650 гривень. Тож, якщо до цього показника додати 17%, виходить зростання на рівні 450 гривень. Але така сума не остаточна, адже невідомо, звідки будуть брати дані про середню зарплатню за попередні роки, наголошує експерт. У Пенсійного фонду та Держстату показники відрізняються. Заява – це одне, а по факту, скільки люди отримують, і дійсно тоді можна буде десь після 15 березня сказати, що дійсно люди отримали там на 9% більше, або воно отрималось на 17% більше. Водночас тих, хто отримує мінімальну пенсію, а це майже 2 мільйони українців, весняна індексація не торкнеться. Цій категорії уряд надасть одноразову доплату в розмірі 2410 гривень. Суму порівну розділять на 2 місяці. Пенсіонери отримують 1200 гривень у березні та квітні. Звідки взялась ця сума 2410 гривень, якщо ми візьмемо базову їхню пенсію? А саме 1497 гривень і помножимо на індекс споживчих цін за 2 роки, коли їм пенсія була фактично заморожена, якраз це і складе 2410 гривень. Механізм індексації пенсій був закладений та опрацьований ще у 2017 році. Майже відразу після ухвалення Верховною Радою пакета законопроєктів по пенсійній реформі. Завдяки новій системі вдалося зняти з порядку денного низку гострих питань, зокрема підвищення пенсійного віку, наголосив голова уряду Володимир Гройсман. І ніхто не отримав жодного підвищення пенсійного віку. Це перше. Друге, ми почали ліквідовувати систему зрівнялівки в пенсійній системі. І дійсно ми покладались на те, що ті, хто більше працював, ті, хто більше отримував, сплачував внески до пенсійного фонду, то і більше отримує пенсію. Українські пенсіонери отримуватимуть підвищення виплат наступні 5 років, адже на це нарешті з'явився потрібний ресурс. Такої думки президент Петро Порошенко. Він наголосив, що економіка країни за останні роки після тривалого падіння почала покращуватися. Тож усі гроші від її зростання спрямують на підвищення рівня життя соціально незахищених громадян. Наші опоненти кажуть, що це буде підкуп. Так? Ми всі наступні 5 років в рамках нашої боротьби з бідністю будемо підкупати
пенсіонера, збільшуючи їм пенсії, людей праці, збільшуючи їм зарплату, родини і багатодітних матерів, збільшуючи їм пособі. Це є наша стратегія боротьби з бідністю. Цього року на мінімальні пенсії чекає перерахунок через зростання прожиткового мінімуму. Це відбудеться двічі – на початку липня та грудня. Наразі мінімальна пенсія складає майже 1500 гривень, а зросте до кінця 2019-го на 170 гривень. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський Київ. Лідерами президентської гонки залишаються Володимир Зеленський та Петро Порошенко. Це показує дослідження Київського інституту соціології. Якщо б вибори відбулися цього тижня, то за Володимира Зеленського проголосувало б 14% виборців, а за діючого президента Петра Порошенка – 9,5%. Третьою йде Юлія Тимошенко зі своїми 7,5%. Далі Юрій Бойко, Анатолій Гриценко та Олег Ляшко. Програми саме цих шести рейтингових кандидатів проаналізували місцеві аналітики. Що там вони знайшли, розповість Галина Ганзенко. Майже половина рейтингових кандидатів обіцяють скасувати недоторканність народних депутатів. А от вступ до НАТО та ЄС підтримують незначна частина претендентів. Про це можна дізнатись в передвиборчих програмах кандидатів у президенти України, які мають бути чітко прописані. Без наданої передвиборчої програми кандидата в президенти його не зареєструють в Центральній виборчій комісії. Вона повинна бути написана державною мовою, а обсяг її не має перевищувати 12 тисяч друкованих символів. Слухаючи рекламу політиків або ознайомлюючись з програмою на сайті Центральної виборчої комісії, слід звертати увагу, чи входять до повноважень президента ті чи інші обіцянки. Можливо, це взагалі маніпуляції. Володимир Зеленський обіцяє формувати основні завдання влади через референдуми. Маніпулює шоумен тим, що не буде оголошень робота в Польщі. Петро Порошенко обіцяє вступ до ЄС та НАТО і вказує конкретні дати – до 2023 року. Це, на думку діючого президента, допоможе і покращити економіку країни. Також він обіцяє завершити проведення освітньої і медичної реформ, хоча вони вже впроваджені за його каденції, а контролюють їх виконання відповідні міністерства. Юлія Тимошенко гарантує безпеку країни за стандартами НАТО, але про вступ до ЄС і НАТО в її програмі не йдеться. А тисне на виборців емоційно і обіцяє зруйнувати стіну страху між Україною і окупованими територіями. Юрій Бойко обіцяє залишити Україну незалежною, але дурить на тому, що спише заборгованість за комуналку. Анатолій Гриценко у програмі зазначає, що матиме змогу захищатись від зовнішнього ворога, але маніпулює тим, що в президента не буде офшорів і власності, хоча це не заборонено законом України. Олег Ляшко акцентує увагу на забезпеченні національної безпеки держави шляхом виконання Будапештського меморандуму. Але Олег Ляшко, як і всі інші лідери президентських перегонів, обіцяє підвищити заробітну плату і пенсії та зменшити комунальні платежі. Хоча це не входить до повноваження президента, цим займається уряд. Они готовы все пообещать. Некоторые готовы пообещать абсолютно все, потому что они знают, что они не пройдут. Почему бы нет? А вдруг? Это их будущая политическая карьера. На этом они будут строить дальнейшее развитие. Они будут обещать, обещать, обещать до того момента, пока не смогут избиратели это проверить. Акцент для Украины всегда был вопрос. Пенсия для пенсионеров, образование и лучшее улучшение жизни. Каким образом они это будут улучшать? Неізвісно, але вони завжди це обіцяють. Аналітики говорять, більше 30% кожної програми кандидата стосуються питань економіки. Зокрема, інвестицій в країну, впровадження нових робочих місць та рівня соціальних виплат. Тема правової політики спостерігається майже у 10% передвиборчих програм. Тема армії та безпеки країни підіймається у середньому у 8% програм. Близько 20% передвиборчих програм – загальні красиві фрази. Зазначу, що майже половина рейтингових кандидатів обіцяють скасувати недоторканність народних депутатів. З шести рейтингових кандидатів тему повернення Криму обходять у своїх програмах Володимир Зеленський та Юрій Бойко. Красиві, але пусті фрази є у висловлюваннях майже всіх кандидатів. Лідером красномовства виявився Олег Ляшко з більш ніж 70%. У Володимира Зеленського спостерігається 70% гучномовних слів, які не несуть сенсу. За ним рейтинг очолює Євген Мураєв 68%. Притул до нього йде Юрій Бойко, далі Олександр Шевченко і Юлія Тимошенко. Стоит очень критически относиться вообще к предвыборным программам, а нужно смотреть, что политик реально делает, какой у него опыт и какой у него бэкграунд. Нужно смотреть на окружение политика, кто его окружает, это значительно более информативно. А от теми
демократії та свободи слова кандидати обходять стороною. За словами політологів, виборцям цікавіше чути про достаток та мир. Тому претенденти на пост голови держави роблять на це велику ставку. Що стосується явки на виборах, то наразі готові прийти на обрання президента майже 60% українців. 26% ще сумніваються. Майже 10% відповіли, що не прийдуть на виборчі дільниці. Про це свідчать результати нового дослідження українського соціологічного порталу. Втім, на думку експертів, до 31 березня настрої українців можуть змінитися. Тож на дільницях може бути як більше, так і менше виборців, ніж очікується зараз. Галина Ганзенко, Володимир Гросл, Микола Нечепуренко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський. Отримали опіки парою. 25 лютого в одному з цехів «Арселормітал Кривий Ріг» постраждали четверо працівників. Вони – співробітники однієї з підрядних організацій. В результаті люди отримали термічні опіки парою. Спочатку травмованих доставили до Тисячки, потім до лікарні Дніпра. Представники компанії-підрядника заявили, постраждалі отримають всю необхідну допомогу від підприємства для реабілітації, зокрема компенсацію і медикаменти. Як зараз себе почувають робітники? Репортаж з лікарні Дніпра. 25 лютого. Під час виконання підготовчих робіт в аглоцеху несподівано відбувається викид гарячої пари в бік робітників. Четверо людей отримують опіки від 40 до 80% тіла. Їх терміново доправляють до Тисячки. Проте вже за декілька годин транспортують до опікового центру у Дніпрі. Там зазначають, постраждалі в край тяжкому стані. Загроза життю є, і вона зберігатиметься щонайменше 3 тижні. Поступили в крайне тяжелому стані. В настоящий момент нам удалось добиться незначительной положительной динамики в плане стабилизации дыхательной системы и гемодинамики. Учитывая тяжесть травмы, оперативное вмешательство в настоящий момент не показано. На завтра планируется наложение ксенотрансплантанта. Специальное покрытие, которое способствует тому, что раны начнут быстрее запитализироваться. Родичі постраждали говорять, докладуть усіх зусиль, аби з'ясувати причини травмування рідних та особисто контролюватимуть хід службового розслідування на підприємстві. 45% ожогів плюс ожоги дихальних путей. І самое страшное это то, что в легкие попала пыль и агломерат. Как она туда попала, это тоже нужно выяснять, почему. Постраждали 3 жінки та чоловік. Вони працювали в одній з підрядних організацій «Кривбас Метал Стіл». Роботодавці факт травмування підтверджують та запевняють. Нададуть усю необхідну підтримку постраждалим робітникам – від медикаментів до фінансування процесу реабілітації. А ще докладуть усіх зусиль, аби ситуація на підприємстві ні в якому разі не повторилася в майбутньому. 25 февраля 2019 року на території аглофабрики произошел несчастный случай, в результате которого пострадали работники нашего предприятия, вследствие чего были получены термические ожоги. Мы глубоко переживаем о случившемся и надеемся на скорейшее выздоровление наших работников. На промисловому гіганті «Арселормітал Кривий Ріг» зазначають, готові організувати транспортування постраждалих до європейських клінік. Зроблять це, якщо рекомендуватимуть медики та дозволить стан травмованих. Наше підприємство зі свого боку надає всіляку підтримку. За наявності медичних показань і рекомендацій лікарів Дніпропетровської обласної лікарні, де зараз перебувають постраждалі «Кривбас Метал Стіл», компанія «Арселормітал» готова організувати їх транспортування для реабілітації в європейській клініці. Постраждалі і надалі знаходяться у 2-й лікарні Дніпра. Лікарі кажуть, попри тяжкий стан пацієнтів, поліпшення вже є. Стан їх залишається критичним, дуже тяжким, дуже опасним, життя під загрозою. Але все ж є невеличкий плюс в чому? В тому, що відновлюється діурез, в тому, що стабілізована вже гемодинаміка практично у всіх хворих. Функция внешнего дыхания восстановлена. Состояние, можно считать, имеет тенденцию к стабилизации. Но какие-либо прогнозы давать пока очень рано.
Через травмування на виробництві в поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки на підприємстві під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України, а саме це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Наразі в рамках відкритого кримінального провадження працівниками поліції проводяться слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин даної справи. Поліція з'ясовує усі обставини та причини події, а тим часом службову перевірку розпочали і на підприємстві. Михайло Гаркавий, Галина Ганзенко, Микита Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський. Довіряють правоохоронцеві. Депутати міськради надали вотум довіри начальникові Криворізького відділу поліції Романові Ткаченко. На черговій сесії міськради укропівець Микола Колесник надав пропозицію відсторонити від повноважень головного поліцейського міста. Але більшість депутатів з різних політсил розкритикували заяву Колесника та заявили, що в них немає сумнівів щодо прозорості роботи Романа Ткаченко. До того ж, на сесії виявилося, що депутата Колесника підозрюють у корупції. Чи дійсно це так, з'ясовувала Галина Ганзенко. У присутніх немає питань до роботи поліції. Ми чули такі гневні вислови, там і налівайки, і цигарки, і все таке інше, все таке інше. Якщо є питання, не потрібно бігати, там займатися, виливати ту водку чи що. Давайте виносити керівника райвідділку теж, в сесійну залу. І таким ж рішенням перевіряти, відстороняти. Ці гучномовні вислови Микола Колесник вигукував на адресу начальника Криворізького відділу поліції Романа Ткаченко. За словами депутата, правоохоронець нібито кришує злочинність в місті і тому його треба негайно звільнити. Проте за гучними фразами жодного доказу. На думку депутата від «Солідарності», таким чином Микола Колесник вирішив звести особисті рахунки з поліцейським. Що автор та доповідач резолюції недовіри є процесуально-юридично заінтересованою особою щодо звільнення керівника Криворізького відділу поліції Ткаченка Романа. А так, слідчим відділом Криворізького відділу поліції проводиться досудове розслідування кримінального провадження від 16 травня 2018 року з ознаками кримінального корупційного правопорушення, передбаченого статтею 366 прим. 1 Кримінального кодексу України, саме декларування недостовірної інформації. В деклараціях наш колега, в декларації 16-17 рік, він не вказав дружину, яка є власником та кінцевим бенефіціаром декількох юридичних осіб, власником об'єктів нерухомості, зокрема квартир, приміщень, домолодінь та земельних ділянок. Деякі депутати називають все це політичною клоунадою укропівця. Він вже не вперше звинувачує когось безпідставно. А представниця «Самопомочі» називає звернення Колесника секретним, бо текст документу до сесії ніхто не побачив. В таких умовах намагання ухвалити резолюцію про недовіру керівнику кримінальної поліції без заслуховування звіту ми вважаємо політично вмотивованим і таким, що ґрунтується на політичних договорняках. Но я не хочу за огульное представление снятия, там, постановка вопроса о недоверии и так далее. Я считаю, что нужно сначала заслушать руководителя, чтобы он отчитался до сессии, послушать, что ему мешает, послушать, чем мы можем помочь ему, а потом ставить вопросы о том, как поступить в данном случае. Депутат від фракції «За успішний Кривий Ріг» теж не підтримав звернення Колесника. Михайло Баваліч підкреслив, знає підполковника Ткаченко особисто. І впевнений, він на своєму місці. Я теж маю відношення до роботи правоохоронним органам, тому що 12 років проработав в цій системі. І коли в 2005 році я прийшов в должность слідователя в центральний городський відділ, я познайомився з простим парнем, якого звуть Рома. Він був замначальника уголовного розыска в райділі. А тепер він сидить здесь перед вами в должности подполковник поліції і займає должность начальника Криворізької поліції. І повірте, у мене як депутату, як жителю міста Кривого Рога, нету к нему ніяких претензій. Депутати дивуються, чого взагалі на сесії розглядають звернення про звільнення правоохоронця. Згідно із законом України, проєкт цього рішення складений неграмотно і не був оприлюднений заздалегідь. Миколі Юрійовичу скажу, що коли ми говоримо про Романа Ткаченка, він може як керівник не ідеальний, як і будь-який інший. Але боєць з вадами – це завжди боєць з вадами. А бездоганна муха, Микола Юрійович, це завжди всього-навсього бездоганна муха. Дякую. У відповідь на звинувачення присутній на сесії начальник Криворізького відділу поліції Роман Ткаченко зазначив, це, по-перше, наклеп, а по-друге, тиск на правоохоронця. Адже, як виявляється, раніше паном Колесником зацікавилися поліцейські. Я готовий до службової перевірки. Мені немає чого приховувати. Я офіцер, учасник бойових дій на сході України. Я будь-які спроби тиску на мене, на поліцію. Це не повага.
до закону України. Це моя особиста думка. Підтримали начальника поліції Кривого Рогу і в області. Роботою Романа Ткаченка задоволений голова обласних правоохоронців Віталій Глуховеря. Про це він написав у соцмережі. Керівник обласної поліції зазначив, жодний політик не має права дестабілізувати роботу поліцейських, а також наголосив, що нікому не дозволить маніпулювати правоохоронцями. Как непосредственный руководитель, я доволен результатами его работы. Не позволю никому манипулировать представителями исполнительного органа власти и дестабилизировать ситуацию в регионе. Полиция вне политики. Загалом на сесії міської ради представники різних політсил не підтримали скандальну ініціативу Колесника. За проголосували лише 14 депутатів з 54. Галина Ганзенко, Микола Нечипоренко. Підсумки тижня. Перший міський. Знайомтеся. Це Толік. Він січастий пітон і найдовший у світі. Толік з характером і нікому не піде на руки. А ось це його подружка Катруся. На відміну від Толіка, вона грайлива та активна. Ось таких плазунів на виставці «Змій», яка проходить у Кривому Розі, близько сотні. Познайомить вас із ними Олена Трунова. Холодні слизькі шуплять та можуть задушити, якщо тим не до вподоби. Зазвичай саме така асоціація виникає у людей, якщо вони чують про змій. Проте я впевнена, що це не так. Можливо, просто треба їх перестати боятись та дати шанс на дружбу. Таких шуплячих на виставці вдосталь – близько сотні. Усі ці плазуни – власність родини наших земляків. Говорять те, як вони розпочали свою колекцію – справжня історія. Когда-то много лет назад, 10 лет назад, я прийшов к супруге з крокодилом, з маленьким ребенком 6-летним, з кульком вещей. І сразу же ми завели первого тормідонтія. Це був удав. Супруги никогда родители не разрешали животных. Ей так понравились эти животинки, что мы их начали где-то покупать, где-то выменивать. Говорить, спочатку з'явилась одна, потім ще і ще. Не встигли схаменутись, як змії стали частиною їх життя. Колекціонуємо давно і ми спілкуємося з людьми, які їх розводять за парками. Також викупаємо у фотографів на пляжах. Викупаємо тих людей, які, допустимо, купили себе екзотичне животне, а тримати його то ли нет у них можливості, то ли надоело. Вот. І таким образом ми багато років це все збирали. Таких плазунів може тримати вдома кожен. Їдять небагато, та щодо апартаментів – невибагливі. Їм треба звичайний теплий тераріум. Усі змії різні не лише зовнішнім виглядом, а й характером. Наприклад, це Толік. Він скрутився і однозначно не в настрої. Розкажіть про цю змію, яка її особливість? Це сітчатий пітон, це найдовша в світі змія. У нас тут сидить самець, далі самочка. Вот, он сейчас скрутился, потому что он в линьке. Как видите, у него глазки такие голубого цвета. Это значит, что скоро он будет менять свою кожу. А цю пані, можливо, скоро побачимо на романтичному шоу. Бо свого судженого вона шукає давно. Это единственная особь женского пола в Украине, мадагаскарского редкого удава. Не можем найти самца ей. Она очень красивая. Вот сейчас игрища у них начинаются. Весна все-таки на улице. І хоче уже дівчинка самця. А з цим плазуном людство познайомилось не так давно, всього-навсього 20 років тому. Хоч на перший погляд він невеличкий та доволі симпатичний. Проте якщо не в гуморі, начувайтесь. Ось це носатий полос Буланже. Названня отримав благодаря своєму роковому виросту на кончики морди. Алло, не кусайся. Його ще називають зеленим єдинорогом. Эта змія дуже рідка, її в природі обнаружили всього около 20 років назад во время научної експедиції во В'єтнам. На виставці не тільки змії можна побачити, а ще й багато інших екзотичних тварин. Ось як цього красунчика з Австралії. Його ще називають ізумрудним вараном. Це ящериця небольших розмірів, тут у нас вже взрослий. Вот. Живе в Австралії. Вот. Ну, кушає, як будь-який хищник, различних грузинов. Подивитись на змій та інших екзотичних тварин можна буде до 14 квітня в торговому комплексі «Сіті Мол». Вхід для малечі – 50 гривень, для дорослих – 60. В нього входить екскурсія, фото зі змією і навіть масаж з цими тваринами. Олена Трунова, Микита Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський. На цьому все. Над підсумками тижня працювала інформаційна команда першого міського та я, ведуча, Юлія Ємельянова.
Вже у понеділок у цій студії зустрічайте мого колегу, харизматичного Владислава Новікова. Залишайтеся на Першому міському, з нами цікаво.